Привіт, дорогі друзі! Я сьогодні запишу вам такий бложик про те, як має виглядати стара кам'яниця, як треба цінувати історичну спадщину, як вона може капіталізувати вашу нерухомість, зробити її дорожчою, для того, щоб ви її залишили в спадок, чи здали в оренду, чи в кінці кінців продали. І дуже часто запитують люди, для чого, чому міська рада не реставрує всі будинки. Власне кажучи, ви знаєте мою позицію, бо тут буде посилання на блог, де ми розказуємо про те, що проблема нерухомості є проблемою мешканців. Звичайно, місто повинно тільки допомагати, скажімо, і показувати, як це робити правильно. Так і скрізь в цивілізованих країнах, і в тих містах, які я вважаю зразкові. Тому сьогодні про забудову вулицю Богомольця, про сецесію львівську і про будинок під номером 6. Подивимося, що з нього зробили. Всі знають, що це забудова бюро Левинського, такий комплексний проєкт вулиці, забудований в одному стилі, в стилі сецесії. На початку 10 століття це було дуже популярне. В Відні, хто не знає, був такий мастодонт місцевої архітектури Отто Вагнер. Він, власне, побудував дуже багато в цьому стилі будинків. Називалося Віденський сецесіон. І у Львові, відповідно, як в частині Австрійської імперії, також це називалося сецесія. В Франції це називалося Арново. В російській історії архітектури це називається Модерн. От, ну, у Львові прижилася назва сецесія. І зверніть увагу на той прекрасний дворик, на ці от знаки про те, що тут заїзд заборонений і паркування так само. От, тим не менше, ви бачите, що толку від тої історичної спадщини, коли воно завалено машинами, абсолютно ніякої. І от тут постійно люди проходять між тими запаркованими машинами. І, як на мене, попри те, що тут вже є такі цікаві велопарковочки, все решта мені не подобається, тому що вже тут нічого, ніякої погоди воно не робить. Якщо б ви забрали ці машини, як мешканці цих будинків, я думаю, що тут би було набагато круче і все б стало набагато дорожче. Два слова про сецесію, що це таке взагалі. Тобто вона характерна тим, що архітектори того часу, художники, зрештою, теж відмовились від класицистичних пропорцій, тобто вони не ордерні, немає колон, пілястрів, карнизів тощо. Вони набувають такого флористичного характеру. Ви бачите, що є вільна подача карнизів, вільна подача порталів, багато квітів, часто жіночі обличчя зображають на цих фасадах, багато ковальства, багато кераміки. Ну, в даному випадку кераміки немає, тільки там от нагорі під карнизом. І оці всі флористичні, коли ви бачите теми, з таким от вільною, скажімо, подачею пластики фасаду, то це, будьте певні, це є, власне, сецесія. Сецесія дуже характерна, щоб майже кожний під'їзд має якусь індивідуальну свою фішечку, чи свою кераміку, чи свою плитку, чи свою ковочку, тощо. І зверніть увагу на вікна. Вікна так само мають оці от часто закруглені різні форми, тобто це дорожчі вікна, вони мають, наприклад, на першому поверсі кути є закруглені. І коли ви бачите багато шпросів, така романтична подача, це також сецесія. Отже, зверніть увагу, що реновація будинку може включати в себе і пристосування горища під будь-які експлуатовані приміщення. Чи то є офіс, чи це майстерня, чи це є квартира в оренду. ОСББ може це продавати, тобто це вже є юридична особа, яка може розпоряджатися своїм майном. Подивіться, як гарно зроблений дах акуратно. Звичайні мансардні вікна, гарно вимуровані з тої самої цегли австрійської, скажімо, комини. І навіть такі от тераси з сходами, з панорамою можна також робити, якщо це грамотно робить архітектор. Типовий стан під'їзду львівських кам'яниць, то що не з найгірших, напевно. А ви бачите, в якому пилюці, скажімо, знаходиться, який шар взагалі пилюки. Типово це газові труби, ці от трансформаторні. І зверніть увагу, що навіть та кераміка, яка є в тих панно, та плитка, вона не читабельна. Тобто вона запилючена, забілена. Отут зірвані поручні, які були, лишилися, такі латунна така фурнітура. Ну і далі подивіться, як виглядають двері. Фурнітура є знищена, бачите, що є лівий такий момент. Ну і починається найгірше. Це двері бляшані тут. Вже ми бачимо фрагменти
поручні є втрачені, оці от набалдашники теж втрачені. Жодних ознак, скажімо, сецесії вже на стінах, але зверніть увагу, як зберігся круто цей портал дерев'яний для вікна. Очевидно, що тут були вітражі. Мені чомусь дивно, що люди настільки не звертають увагу на те, що в них скарби просто під ногами. Тобто вони чомусь не кооперуються. Ну і зверніть увагу на розкішну плитку на підлозі. От так само зараз ви знаєте, що вона коштує не дуже дешево. Голубий щит, власне, свідчить про те, що це є пам'ятка культурної спадщини. Подивіться на ці двері. Тут є 100 шарів фарби чорної, понаклеювано на скло якісь, скажімо, рекламки. Тобто, який стан, таке і до нього відношення, скажімо, того предмету. Ну і, звичайно, біда цих камінець, то, що натягують вологу. І, ви бачите, як би не фарбували, скажімо, соколь, він завжди виривається з цього контексту. Ну і, звичайно, давайте подивимося на вікна. Зверніть увагу, як коли міняють вікна, всі комунальні лінії хочуть, тобто там коричневі, там білі пластикові. Тут якась була імітація, що давайте зробимо ті шпросики фігурні під сецесію. Але все рівно це руйнує пам'ятку, руйнує, скажімо, цю загальну капіталізацію цієї пам'ятки. І зверніть увагу, що тут всі фактично будинки, там дашок над балконом, тут теж пластикові вікна, там якісь грати, там такі раніше на другий поверх мав тарзан заскакувати до людей. Тобто всі ці речі, ну і звичайно сураундінг, так? Тобто зверніть увагу, як класно зроблений вулиця, тобто є бруківка, є парковка для велосипедів. І це все заставлене машинами. І мені здається, що Іван Левинський, який робив весь цю забудову, точно так собі не уявляв, що так буде воно працювати. І мені дійсно шкода, оцей двір міг бути крутейшим просто двором, навіть закритим для мешканців. Або частково закритий, скажімо, а частково відкритий для людей. Тут ще навіть збереглася водяна колонка. Не знаю, чи вона працює, але це також такі моменти, які, скажімо, залишають дуже круту історичну ту картинку, скажімо, в сприйнятті міста. От, і давайте зараз подивимося, яка є альтернатива, тобто цим, скажімо, варварському нищенню дуже дорогих будинків. Оголили на цоколі до каменю, його не малюють, так? Тому що він, скажімо, набирає вологу, віддає вологу, і тому малювання каміння, воно дає дуже поганий ефект. Зверніть увагу, як зроблені таблички. Тобто, як на мене, в історичних будинках рекламні таблички повинні бути такого розміру. По-перше, я йду по вулиці, я не маю задирати нагору свою голову, я йду на рівні моїх очей. І людей нижче, там, дітей, підлітків. Це є нормальна тема. Тобто, це є прекрасна, як на мене, альтернатива величезним таблицям, до яких люди звикли. Друга річ, зверніть увагу на браму. Тобто, всього-навсього зняли з слюсарки всі шари тої фарби, пошпаклювали цю всю річ і відновили. Тобто вже брама виглядає зовсім-зовсім інакше. А тепер, називається, відчуйте різницю. Так? Тобто ми вже поговорили про браму. Тут є збережені елементи мармуру. Тут є відновлено повністю вся ця пілястри, цей весь декор сецесійний. Тут є в такому стані, як було, скажімо, плитка кам'яна. І ми бачимо, як відреставровані сходи кам'яні. Так? Тут не заморочувались люди з ретро-дизайном, скажімо, поштових скриньок, але тим не менше, отут починається казка. Зверніть увагу, відновлена латунна фурнітура. На заклепках такі, скажімо, листи з міді. Фацетоване скло, класно відновлено на тих історичних завісах. Ну і любо глянути, як на мене. Тепер заходимо всередину. Відновлені поручні, відновлені всі елементи. Тут стерта плитка, але вона є автентична. Ну і заходьте далі. Дивіться, який розкішний вітраж. Зверніть увагу, що в сесійних будинках дуже часто такі відбійники робили з кераміки. Кутова плитка. Вона зустрічається як в екстер'єрі, так само і в інтер'єрі. Ну і тут ви бачите також відреставрована брама в подвір'я. Є скло. Фурнітура вже не є рідна, бо вона, видно, була втрачена. Але тим не менше дух, як на мене, збережений. Отже, дворики в вашому будинку – це не має бути місце, де просто росте мох, або якесь там деревце чи кущик, або якесь, скажімо, будівельне сміття лежить. Тобто, якщо ви уявляєте собі, от є реставровані елементи, такі як двері, поручні,
якісь, скажімо, парканці. Замощення тут є нове, просто в ключі старовини, тобто ви бачите, дрібненька мозаїка бетонна, мозаїка базальтова, стоять смітнички. Тобто, якщо у вас небагато квартир, наприклад, 10 квартир на будинок, спокійно можна домовитися розташувати смітники, сортування сміття, навіть компостер можна поставити, і той компост пізніше використовувати для посадки якихось квітів у вашому дворі. Давайте подивимося ще. Як мило, в деяких дворах є перепад рельєфу. Зокрема, тут, ви бачите, стоять столики. І мешканці, і люди з офісів, тих, які тут розташовані, спокійно, в тихому режимі собі спілкуються. Тобто це виділено, скажімо, таким класним каменем, посипано щебнем. І по краях зроблена відмостка для того, щоб відводити воду. По-моєму, не є супер дороге рішення, але дуже класне. І цей двір відразу зажив, сусіди між собою знаються, спілкуються. Тут не тільки є офісні споруди, скажімо, приміщення. Зверніть увагу наверх, тут висять речі після прання, тобто тут є і ділова активність, і мистецька туса, і звичайне звикле життя, звичайні квартири, які також мають потребу на балконі посушити свої речі. Як на мене, так би мав виглядати кожний двір у львівських кам'яницях, і не тільки у львівських. В більшості львівських будинків є підвали. В тих підвалах люди тримають бульбу, якісь там, скажімо, закрутки і так далі. Але воно, насправді, якщо просушити і зробити невеличку реновацію, і ви бачите, які можна склепіння відкрити, і застосовувати не тільки як господарська комора, можна здавати в оренду, воно може перетворитися в майстерню там, якоїсь дизайнерської компанії, чи художника, чи в галерею, як тут. Тобто уявіть собі, що тут зроблена галерея, сюди ходять дуже багато людей, тут прекрасні виставки відбуваються, ну і, зокрема, сьогодні про фотоархів Фругала. Це дуже відомий, скажімо, фотограф, знаний в певних, скажімо, колах, які звідси темою цікавляться. Отже, друзі, бережіть будь-який елемент в вашому під'їзді, який є історичний. Це і рама віконна, вітраж, фурнітура, покриття, плитка тощо. Переваги в ОСББ я розкажу в окремому блозі, але моя думка, що майбутнє за ефективним власником. Коли є, скажімо, ефективний власник, це коли мешканці між собою домовилися, коли вони склали план робіт, порахували кошторис, зрозуміло, що на сьогоднішній день їм це не під силу, але вони можуть шукати співфінансування з містом, вони можуть брати кредити, вони можуть в будь-якому випадку торгувати своїми приміщеннями, створеними новими мансардними поверхами, здачу їх в оренду, продажем цих приміщень, скажімо, за рахунок цього вони можуть відвести землю в дворі, вони можуть прибудувати ліфт скляний чи звичайний, в будь-якому випадку покращити стан цієї нерухомості, відповідно, вона зросте в ціні. Тобто, якщо вона зараз пересічно коштує $800, $1000, то вона буде коштувати твердо 1,5-2 тисячі доларів. Тобто, ви точно не прогадаєте. Історія однозначно коштує грошей, і в нас потрошки починають люди це цінувати. Інших історичних будинків не з'являється, скажімо. Тому у вас є всі шанси, скажімо, для того, щоб капіталізувати свою нерухомість. Думайте, збирайтеся, обговорюйте. Сподіваюся, вам сподобався цей блог. Підпишіться на канал, лайкніть. І в високу чекаю ваш коментар. Опа, побачимось.